Сьогодні новий уряд провів своє перше робоче засідання. І одразу ж приголомшив журналістів новиною. Тепер їх на засідання не пускатимуть, аби не робити шоу, заявив прем'єр Олексій Гончарук. Тож усі ЗМІ чекали завершального брифінгу, аби дізнатися про перші рішення міністрів. Що ж ухвалили, розкаже Олег Корнієнко. ТВ-оператори налаштовують об'єктиви, а працівники апарату Кабміну перевіряють техніку. За лічені хвилини тут мають з'явитися нові урядовці. Щоправда, на перше своє засідання міністри приходять з 10-хвилинним запізненням. Слово одразу бере глава уряду Олексій Гончарук. Він обіцяє прозорість у своїй роботі і навіть розмірковує, як зробити частину будівлі уряду доступною для будь-якого українця. Натомість журналістам Гончарук повідомляє, відтепер засідання будуть закритими. Мовляв, Кабмін не хоче перетворювати свою роботу на шоу в прямому ефірі. Ми змінимо формат проведення засідань уряду і спілкуватимемося з пресою за результатами цієї роботи. Ми спочатку працюватимемо з міністрами в нормальному режимі, який є адекватним до становища в країні, що знаходиться фактично на території якої ведуться бойові дії. Та перед тим, як попросити журналістів із зали, прем'єр коротко говорить про свої плани. За наступні 5 років обіцяє відремонтувати 24 тисячі доріг, відновити авіа, річкові пасажирські та вантажні перевезення. І підтверджує, за 5 років нова влада хоче домогтися зростання економіки на 40%. Я вас дуже дякую за увагу, пане журналісти. Саме ж перше засідання тривало більше години. Про деталі розповів сам прем'єр. В основному розглядали організаційні питання. Щоправда, одне важливе рішення таки ухвалили. Нацполіція тепер не займатиметься економічними злочинами. УБЕП – все. Значить, пішов в історію. Більше поліцейські не повинні втручатися в діяльність бізнесу. Зараз ми це лише такий перший крок. Цього недостатньо. Це перший крок. Але він є символічним. Також в уряді пояснили, чому саме об'єднали деякі міністерства. Мовляв, зробили це, аби уникнути конфліктів між відомствами. Приміром, у Міністерстві енергетики та екології пообіцяли однаково опікуватися всіма проблемами. У відомстві хочуть запровадити систему поводження з відходами та працюватимуть над зменшенням обсягів викидів парникових газів тепловими електростанціями. Ми будемо прикладати всіх зусиль, щоб ми зростали, щоб економіка України зростала, щоб людина могла собі дозволити платити економічно обґрунтовані тарифи. Тому один з елементів надзвичайного пріоритету є енергоефективність. Загалом же в уряді обіцяють вже до кінця місяця представити свою програму розвитку країни. Мовляв, нині ще треба час, аби вивчити реальну ситуацію в державі. Олег Корнієнко, Анна Нестеренко, «Факти», ICTV.